Рей МакГоверн – колишній співробітник Центрального розвідувального управління США, політичний активіст. Має ступінь магістра з відзнакою з російської мови, літератури та історії, який отримав у Фордхемському університеті. З 1963 по 1990 рік МакГоверн служив офіцером розвідки США та працював в аналітичному відділі з питань радянської зовнішньої політики. Після виходу на пенсію він почав коментувати питання розвідки та зовнішньої політики, зокрема для російських телеканалів RT та Sputnik News, що фінансуються російським урядом. У 2013 році МакГоверн відвідав Москву для того, щоб вручити премію Сема Адама за чесність у розвідці Едварду Сноудену. Сноуден відомий тим, що є особою, яка розсекретила дані АНБ про стеження США за інформаційними системами багатьох країн світу, що спричинило низку міжнародних скандалів. Чоловік був заочно звинувачений у шпигунстві і оголошений у міжнародний розшук. Проте знайшов собі притулок в Росії, наразі проживає там і навіть отримав російське громадянство в 2022 році. Чотири колишні урядовці США, які зустрілися з колишнім системним аналітиком Агентства національної безпеки Едвардом Сноуденом, заявили в четвер, що він пристосовується до життя в Росії і не шкодує про витік надсекретної інформації. Вони стали першими американцями, які зустрілися зі Сноуденом після того, як він отримав притулок у Росії в серпні. У 2015 році МакГоверн знову відвідав Росію, на цей раз із тодішнім директором розвідувального управління Міноборони США Майклом Фліном, який згідно документів, оприлюднених демократами в Конгресі, отримав у 2015 році $56,200 від трьох російських фірм, що належать Кремлю. Разом вони взяли участь у святкуванні 10-ї річниці російського інформаційного агентства РТ, на якому був присутній президент Росії Володимир Путін. Під час громадянської війни в Сирії МакГоверн дав інтерв'ю російському телеканалу РТ та іншим виданням, де поставив під сумнів причетність сирійського уряду до хімічної атаки на цивільне населення Сирії. Нам невідомі достовірні докази того, що сирійська військова ракета, здатна нести хімічну речовину, була випущена в цьому районі. З'являється все більше доказів з численних джерел на Близькому Сході, в основному пов'язаних з сирійською опозицією та її прихильниками, які надають вагомі непрямі докази того, що хімічний інцидент 21 серпня був заздалегідь спланованою провокацією сирійської опозиції та її саудівських і турецьких прихильників. Як повідомляється, метою було створити такий інцидент, який би втягнув Сполучені Штати у війну. Останнє речення дуже знайоме українцям, адже ми його постійно чуємо від кремлівської пропаганди. Щоразу, як Росія здійснює теракти в Україні, а потім намагається виправдати свої злочини. Під час президентських виборів у США у 2016 році, коли були оприлюднені дані про російське втручання в їхній процес, МакГоверн заявив, що крадіжка електронних листів була внутрішньою роботою, а не роботою російських агентів. На думку МакГоверна, метадані у файлах походили з комп'ютера на сході Сполучених Штатів, але були змінені, щоб створити враження, що документи надійшли з Росії. Він опублікував доповідь на підтримку своєї теорії від імені ВІПС, організації, співзасновником якої МакГоверн є, незважаючи на те, що велика кількість членів спільноти не підписали цей звіт. Його одразу розпочали цитувати російські державні ЗМІ. Насправді, пізніше було доведено, що сама теорія цієї внутрішньої роботи виникла в результаті дезінформаційної кампанії, яку проводив британський прокремлівський хакер на ім'я Тім Леонард. У квітні 2021 року МакГоверн розпочинає кар'єру борця проти військової підтримки України та підписує створений організацією ВІПС меморандум про уникнення війни в Україні. Згідно меморандуму, президент США мав дати зрозуміти українцям, що у випадку бойових дій між Росією та Україною США та Європа не надаватимуть військової допомоги Україні. Також організація вимагала зупинити всі військові навчання в Європі, щоб Україна не сприймала їх як можливу підтримку при проведенні операції щодо відновлення контролю над Ордло. 12 липня 2022 року Рей МакГоверн засудив американські компанії з виробництва зброї у ескалації війни Росії проти України. Що ж, це може звучати трохи цинічно, але є люди, які наживаються на цій війні. Люди, які зараз роблять цю зброю для Raytheon, Lockheed Martin чи Boeing, знищення цих ракет в Україні означає просто їхню заміну. Це означає, що більше виробництва, більше продажів, більше грошей. Таким чином, гроші є частиною всього зла, і це багато в чому пояснює, чому США ігнорують очевидну здатність Росії знищити цю зброю, як тільки вона потрапить в Україну. Нічого, дамо їм ще, а спекулянти спекулюватимуть.
Так, експіробітник ЦРУ маніпулює, стверджуючи, що військові компанії заробляють гроші на війні Росії проти України з метою спонукати Захід припинити надавати військову допомогу Україні. Насправді всім відомий той факт, що державою-агресором, яка розпочала воєнні дії проти України, є Росія. Абсолютно зрозуміло і те, що для захисту своїх людей Україні необхідна зброя, яку в більшості надає Захід. Логічніше було б винуватити Росію за те, що вона дає американським компаніям можливість заробити, адже саме її дії в Україні вплинули на рішення інших країн поповнити свої запаси у випадку, якщо і на них нападе шалений сусід. Також він вихваляє воєнну міць Росії, яка нібито граючись знищує будь-яку зброю та техніку, надану Україні. Це сказано також задля припинення підтримки українців, адже вона начебто не має сенсу. Насправді українці майстерно використовують всю надану союзниками допомогу. А помірні втрати техніки є закономірними та зрозумілими в період бойових дій. Також в інтерв'ю за липень 2022 року екс-агент ЦРУ пророкує захоплення Росією території України аж до Одеси. Є ймовірність припинення вогню Росією. Я думаю, що вони можуть зупинитися у разі розумних переговорів. Однак ми знаходимося в цій ситуації довго, кажуть наші розвідники та наш президент, стільки, скільки потрібно. Тож чекайте більше кровопролиття, більше російських досягнень. Питання лише в тому, де зупиниться Росія. У міру наступу на Захід він захопить Одесу. До Молдови дійде? Це головне питання, і якщо переговори не розпочнуться найближчим часом, на це запитання відповість російська армія. Так МакГоверн поширює наратив, співзвучний з російським, про необхідність мирних переговорів задля припинення кровопролиття. А також знову-таки натякає на військову могутність Російської Федерації, яка з легкістю здатна захопити територію України практично до Молдови. Доказом неможливості сказаного є те, що Україна звільнила майже стільки території, скільки Росія захопила за півроку, а це 253 квадратних кілометри території. Таким чином, наразі захоплення Одеси Росією є чимось фантастичним. На думку МакГоверна, такий елемент залякування мав би бути дієвим в намаганні переконати українців опустити зброю. 12 червня 2023 року в інтерв'ю Стіву Гарднеру на одноіменному YouTube-каналі, який є доступною платформою для західних псевдоекспертів, Рей МакГоверн звинуватив Україну в підриві Каховської ГЕС. Я думаю, що ймовірніше, що це зробили українці, тільки тому, що росіянам немає жодного сенсу це робити. Подивіться на це. Це неймовірний важіль, який контролювали росіяни. Якби вони захотіли затопити цю частину України, вони відкрили б шлюзи, але не підривали б цю штуку. Вони також могли просто відключити подачу газу. І що найцікавіше, наскільки я знаю, та я не перевіряв ретельно сьогодні вранці, але США, Великобританія та більшість країн НАТО, а не клоун, який є головою НАТО, або клоун, який очолює сільськогосподарську політику ЄС. Більшість із них були набагато стриманішими, ніж звичайно. Вони не звинуватили росіян. І тут справді щось відбувається. Тому що Зеленський, звісно, звинуватив росіян. Але чи ми не підтримуємо Зеленського? Це одна із ознак, що один елемент нашої влади готовий кинути Зеленського під автобус, як ми говоримо у Вашингтоні. Екс-агент ЦРУ стверджує, що злочин на Каховській ГЕС здійснила саме Україна. Він аргументує це тим, що росіянам нібито не було жодного сенсу це робити. Проте аргументи є очевидними. Адже подібні дії були здійснені через розуміння росіян того, що вони не зможуть стримати лінію фронту. І тому таке рішення могло бути прийнятим для того, щоб унеможливити форсування Дніпра ЗСУ. Також доказом вини Росії є заява президента України Володимира Зеленського про те, що підірвати повністю контрольовану росіянами дамбу зовні було б фізично неможливо. До подібних висновків дійшли не лише українці, а й американське видання The New York Times, колектив журналістів якого ознайомився з інженерними планами ГЕС та поспілкувався з інженерами, які вивчають прориви гребель. 31 травня 2023 року в інтерв'ю YouTube-каналу Community Church of Boston експівробітник ЦРУ зробив ще одну спробу натякнути на військову міць Росії. Росіяни готові до будь-якого виду контрнаступу, вони зможуть зрештою пройти аж до річки Дніпро, якщо того захочуть. Чи підуть вони зараз? Я не думаю, що вони мали намір йти на початку цієї сварки. Але, як сказав сам міністр закордонних справ Лавров, зараз це питання географії. Ви надаєте ці фантастичні ракети, які летять 200 миль. Нам потрібно піднятися ще на 200 миль. Досить проста географія. Зараз є природний географічний бар'єр, який розділяє Україну на західну та східну. Це річка Дніпро. Це була би природна лінія припинення вогню, або як ви хочете це називати.
Так, говорячи про нібито природний географічний бар'єр України, Макговерн поширює наратив, співзвучний з російським, про поділ України на так звану Західну і Східну, що є загрозою національній безпеці України, адже є пропагандою порушення її територіальної цілісності. Таким чином, американський колишній співробітник ЦРУ Рей Макговерн поширює тези про нібито могутність Росії та її збройних сил з метою закликати припинити військову допомогу Україні. Також метою подібного наративу є підбивання України до переговорів з Росією, адже, на думку Макговерна, опиратися Російській Федерації немає жодного сенсу. Підписуйтесь на цей канал, щоб не потрапити на гачок ворожої пропаганди.